приоткрий, я снимаю, приоткрий. Хто, топочка маленька, да? Ні, ну мале, да. Якби ще у нас сторона була закрита, було б багато лучше. А якщо така буває, одразу двері відбувається, вона должна набагато самотовка бути. Хай дверка така, а товка туди лучше. А що це буде? Привет, Саня. Кино снимаем. Не, ну це приоделся. Да. Ну не проріз.